Ми сьогодні з вами провели першу зустріч в уряді. Я пропоную другу зустріч провести в будь-якому вашому органі. Ось ця річ. Наприклад, ви скличете колегію Служби безпеки України. І ми під вашим керівництвом підведемо підсумки нашої місячної роботи. Потім Національне антикорупційне бюро. Так само запросите нас всіх. Потім Генеральна прокуратура. Тому є пропозиція перейти в дуже системну роботу, шановні друзі. Дуже системну. Часу у нас практично немає. Тепер нам треба всім дати результат. Я вкотре хочу зазначити, що ми не просто як уряд заявляємо про те, що ми хочемо боротися з корупцією. У нас прямий економічний інтерес в цьому. Це доходи бюджету. Це підвищення соціальних стандартів. Це означає, що ми досягнули результатів у боротьбі з корупцією. Це означає, що ми наповнили бюджет. Це означає, що ми підвищили соціальні стандарти. Тобто країна виграє в цілому. У нас точно вийде, якщо ми в дуже чіткому, злагодженому форматі будемо конкретно працювати по кожній справі. І це буде в тому числі і виконувати превентивну функцію.